Доброго ранку усім, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні у Шумську відкриють другий в області інклюзивний центр. Про це нам повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. У ньому облаштують спеціальні кімнати для розвитку та діагностики дітей, кабінет фізкультури і кімнату соціальної адаптації. Із дітьми працюватиме психолог і логопед. Зазначу, таких інклюзивних центрів в області планують відкрити протягом року 19. З державного бюджету виділили для цього 6 мільйонів гривень. 3 вересня перший інклюзивний ресурсний центр відкрили у Гусятині. Його створили для 45 дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років, які живуть у Гусятинському районі. А тим часом у селі Жовнівка Бережанського району створюють дитячий будинок сімейного типу. На Бережанщині він наразі єдиний. Сім'я Данилюк уже заселилась у новий будинок. Там побувала наша кореспондентка Соломія Струс. Ми зараз перебуваємо у селі Жовнівка Бережанського району. За моєю спиною будинок сім'ї Данилюк. У них 9 дітей. Вони готуються до відкриття дитячого будинку сімейного типу. У сім'ї Данилюк 9 дітей – 4 рідних і 5 прийомних. Наймолодший Іванко, йому 3 роки. Після його всиновлення сім'я отримала змогу створити дитячий будинок сімейного типу. 10 років ми вже як прийомна сім'я. Прийшов такий момент, що ми вирішили брати ще дітей, але вже не було куди. І тут якраз на будинок сімейного типу ми вже давно написали заяву. І ми чекали цього моменту, коли це станеться. Вже підшукували будинки, писали там в різні ці інстанції, в благодійні фонди, щоб нам виділили якісь кошти чи зробили добру справу. Але тут якраз вийшла постанова про субвенцію, і так вийшло, що випало на нашу сім'ю, випала ця можливість створити будинок сімейного типу. Дванадцятирічний Сашко – рідний син Данилюків. Мені живеться тут добре, подобається, всі дружелюбні, батьки гарні. Добре, що ми сюди переїхали, тут більше місця, так більше всього. Так, нас стало на один більше, коли ми сюди переїхали. Дуже тут гарно, краще, ніж в минулому. Найстаршій доньці Лесі 29. Олі зараз 11, її всиновили у 2 роки. Мені дуже тут подобається. Весела сім'я, дружня. Багато друзів маю в школі. Багато тут друзів. Там на тій хаті були друзі, але ми переїхали сюди. Ні, давай мамі трохи. Не планували, не думали. Важко сказати, чи знову почали в тому напрямку, але з другої сторони, коли ти бачиш, як ті дітки міняються, навіть Олічка, я кажу, це настільки великі, я навіть більше можу сказати, що я не знаю, чи ті діти для нас благословіння, чи ми для них. Тобто вони нас дуже сильно міняють. На покупку та облаштування будинку, в якому мешкає сім'я, пішло майже 1 мільйон гривень, каже начальник служби у справах дітей Світлана Звіришин. У 2017 році Кабінетом міністрів України прийнята постанова номер 877 15 листопада 2018 року щодо порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам, а саме на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу, реконструкцію житла, ремонт та виготовлення проектно-кошторисної документації для житла дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. І відповідно нами
Службою справ дітей було запропоновано прийомній сім'ї Данилюк, яка має досвід у вихованні дітей ще з 2009 року, з моменту її створення, створити дитячий будинок сімейного типу. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Офіційно дитячий будинок сімейного типу у селі Жовнівка відкриють наприкінці вересня. Сьогодні вночі у селі Майдан Гусятинського району сталася пожежа у житловому будинку. Вогонь знищив речі домашнього вжитку і меблі. У селі Ілавчі Теребовлянського району спалахнула кухня у приватному помешканні. Там пошкоджено стіни і гарнітур. Жертв у пожежах немає, вогонь рятувальники ліквідували. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з цивільного захисту населення Володимир Фаріончук. Також, за його словами, за добу працівники пожежно-рятувальної служби виявили артилерійський снаряд часів Другої світової війни у селі Августівка Козівського району. Наразі його знешкодили. І у селі Оліїв Зборівського району знайшли дві міни. Їх передали працівникам піротехнічної групи і сьогодні впродовж дня вибухівки знешкодять. Також сьогодні на деяких вулицях Тернополя не буде електропостачання через ремонтні роботи. Це планове відключення електроенергії, повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Електрики не буде з 9 години до 13.00 за адресами вулиця Шашкевича 3.10, вулиця Багата і вулиця Танцорова 2.4.6. Сьогодні у Березолі першокласники шкіл масиву «Дружба» переглядатимуть виставу «Пригоди у великому місті». Її підготували педагоги та вихованці Тернопільського центру творчості дітей і юнацтва. Директор цього центру Світлана Маханчук розповіла, що в організації заходу були задіяні понад 80 учасників. Зазначу, такі заходи для учнів перших класів організовують під час всеукраїнського місячника «Діти на дорозі», який розпочався у Тернополі 7 вересня. Тоді виставу про правила дорожнього руху переглядали першокласники шкіл центральної частини міста, а вчора її переглянули першокласники шкіл масиву «Сонячний» і «Східний». І на цю годину у мене все. Наступне інформаційне оновлення дивіться о 8-й годині. Побачимось.